тисячі дівчат мріяли провести хоча б один романтичний вечір із цим хлопцем. Це Дмитро Бікбай, учасник 7-ї фабрики зірок у Москві, соліст гурту «Біс», хлопчачого гурту, російського аналогу дуету «Дантеса та Олійника». Сьогодні його офіційна наречена – це співачка Вікторія Дайнеко. В інтернеті написали, що ми там і женимся, і замуж виходимо, і дітей заводимо. Хоча ще торік дівчину, з якою він збирався одружитись, звали Оксаною. Та цього так і не сталося. Я вийшов на фабрику зірок, і мало того, що ще вийшов на 3 місяці, да, ще й замутив там з дівчинкою. Свій вчинок Діма пояснює дуже просто. Ну, это жизнь, это 19 лет. Ну, что тут, как тут объяснишь? Вот загораешься кем-то и несешься навстречу этим отношениям. Діма Бікбаєв родом з Уссурійська. Приїхав у Москву вчитися. А у 16 років він вже студент московського ГІТІСу. В інституті знайомиться і починає зустрічатися з дівчиною-москвичкою. Коли вона дізнається, що її коханий мешкає в гуртожитку, то бере за нього відповідальність і приводить жити до себе. Ми жили у них вдома, тобто з Ксюшею ми жили вдома у її мами. Я-то вообще был бедный студент, мне жить было не особо, как бы, место где-то. Вони зустрічаються 4 роки. Ксенія Баскакова – офіційна наречена Дмитра. За цей час вона стає відомою московською моделлю. У неї на горизонті вигідні перспективи в особистому житті. Та вона віддає перевагу бідному і нікому невідомому студенту Дімі Бікбаєву, бо кохає його. Ми з нею в місті вчились в вузі. Все были всегда вместе ездили в институт, всегда вместе из института. Мы были такие 2 лидера курса. То есть и она закончила с красным дипломом ГИТИС, и я. Нас 2 со всего курса. И мы вот постоянно пахали с ней, работали, креативили, ночевали в театре, напивались вместе. То есть, знаете, вот все вместе. Жили вместе, все, и все эмоции на двоих делили, кусок хлеба на двоих делили. И, видимо, просто потом случился такой этап, знаете, когда вот оно вот это вот... І далі вже це і не можна. Про те, що весілля не буде, Ксенія дізнається по телебаченню, коли бачить, як її коханий, що дивом пройшов кастинг на проект «Фабрика зірок 7», залицяється до іншої, українки Анастасії Приходько. Я був безконечно в неї влюблен, я за ній бігав, я за ній пригав, але вона от така рокова і вся себе дівчинка. В якийсь момент Настя таки відповідає Дмитрові взаємністю. І тоді шокована Ксенія бачить по телевізору вже палкі обійми і поцілунки. Роман її нареченого розгортається просто в неї на очах. Тянуло нас к ней друг другу, ну там, знаете, там столько всяких факторів було. Я вас люблю. Хоч я бешусь. Хоч це труд. І стыд напрасно. Але в цій глупості нещасний. У ваших ног я признаюсь. Вона чекала, терпіла, там дивилася це все. Хоча ці стосунки виявляються нетривалими. Настя звинувачує залицяльника у нещирості і у тому, що його кохання просто піар. Та кидає його. Скільки б інтерв'ю там вона про мене плохих не говорила, що я наігрений, відвратительний, чудовище, як вона любить. Я її все одно, я її цитно люблю.